Для чого контейнери для здачі речей в Маус оселі? В Маус оселі людина може відновити своє життя, працюючи своїми руками. Колишні бездомні люди сортують речі, ремонтують речі і допомагають цими речами іншим бездомним людям, нужденним. Почали будувати новий склад. Це великий проект, це велика мрія, але нам не вистачає коштів. Так ми зверталися в різні фонди, нас підтримали. Це має бути склад, такий рециклінг-центр, де буде сортувальна лінія, де ми зможемо якісніше сортувати речі, де ми зможемо зберігати речі до іншого сезону. Тому що, наприклад, в кінці зими люди нам віддають зимові речі, але бездомним людям і в крамничці потребують літні речі. За склад, де ми звозимо одяг, там, взуття, іграшки, книги, що люди нам жертвують, йде процес переборки. Ми перебираємо жіночі, чоловічі, дитячі, відсортовуємо іграшки, книги, потім і сміття. Машина приїжджає в середньому 3 тони, нам в день ми назбируємо. Вступає сюди, тут це все сортують, так? Жіноче, чоловіче, дитяче. Так? Окремо відсортовують взуття. І до взуття окремий підхід. Так, у нас є люди, які вміють перевіряти взуття, тому що на перший погляд це може бути гарне взуття, але коли ви його згинаєте, то тут, наприклад, є тріщина, і це взуття вже не придатне до використання. Так, дуже багато взуття людям здається, що от ще хтось може ходити, але для бездомних людей це підставова річ, це їх дім. Одяг – це їх дім, взуття – це їх дім. І тому, в першу чергу, воно має бути надійне. Воно має бути надійне, так? Тому що якщо взуття порване, протоптане, воно натирає їм ноги, так? І тому воно ще більше ускладнює їм життя. Тому ми сортуємо окремо взуття для бездомних людей, одяг для бездомних людей. І безкоштовно роздаємо в осередку підтримки бездомних людей. Цей одяг має бути зручний, теплий, темний, спортивний в основному. Так само взуття має бути без каблуків, само собою, так? Має бути краще кросівки, так? Але люди віддають нам все. І я вже вам казала, що бездомним людям потрібний не тільки одяг. Бачите, кожен день 3 тони. Ми не маємо, їм не потрібно стільки взуття, але їм потрібна їжа, їм потрібен там душ, стрижка, медикаменти, перша невідкладна допомога. І ми оці речі, які не потрібні бездомним людям, перетворюємо у кошти. І за виручені кошти ми це все купуємо. Медикаменти, утримуємо осередок, купуємо їжу, готуємо там обіди і так далі. Безкоштовно це все роздаємо. За останні три місяці ми здали півтора тони поліетилену. Уявляєте, півтора тони. То ці кульочки, в яких приходить одяг, взуття, от ми їх відсортовуємо. Тюкуємо, у нас є механічна тюкувальна машина, і ми в такі квадратні тюки їх стюковуємо, там в середньому виходить. То фактично це і сортування сміття, то ви займаєтеся паралельно. Те, що можливо в нашій країні ще переробити, ми ще пускаємо бавовна. У нас бавовну беруть клінінгові компанії, автосервіси для чистки деталей. Так? Тобто ми ще намагаємося десь то використати як сировину. Скло здаємо, метал здаємо, макулатуру теж здаємо, так? Дизайнери з Києва купували у нас джинс, так? І вони робили якісь там вінтажні всякі речі, дивани шили з клаптиків, джинсу. Тобто сумочки жіночі шили, перекладати. Тобто ми шукаємо, і, до речі, будемо вдячні, якщо хтось щось нам підкаже, так? Ми шукаємо ще людей, які готові брати в нас сировину. Тут, власне, у нас ми тут зберігаємо макулатуру. І зберігаємо в таких тюках, оце наш поліетилен, те, що люди нам віддають кульочки, ми їх от спресовуємо, і от воно в таких тюках. Склад не придатний до такої роботи, тому що ви бачите, що це маленькі приміщення, які мають пороги. Все наші мешканці носять в мішках на спині. Так? Склад сирий, тому речі неможливо зберігати до нового сезону, а було би добре. І тут я вам зараз покажу, як ми стараємося зберегти ці речі. Оце все речі, які нам віддавали люди літом, але це зимові речі. Це, бачите, светри, куртки,
ми їх тюкуємо в ручному такому пресі. Для того, щоб зменшити кількість, так, простір зберегти, бо склад в оренді, ми платимо за це, за кожен квадратний метр гроші. Ну і ми, власне, почали, як я вже казала вам, новий проект. Так, ми будуємо склад вже по таких європейських стандартах. Це буде сухе приміщення, так, в одній площині, де можуть бути корзини на коліщатках їздити, навантажувачі їздити, так. Це буде, ну, цей склад, він буде мати декілька складових. Це в першу чергу буде соціальна робота, так, тому що на складі будуть працювати наші мешканці, будуть здобувати якісь професійні навички, так, дисципліна праці і так далі. Це буде екологічна робота, тому що ми насправді будемо зменшувати кількість відходів, там, краще сортувати сировину і зберігати до наступного сезону речі, відповідно, зменшиться кількість сміття. І третє, це буде ще й виховна робота, бо ми плануємо там робити такі просвітницькі акції, запрошувати школярів. Ці речі, це речі з контейнерів, але це речі, які не потрібні бездомним людям. Будь-хто охоче, хто хоче підтримати нашу організацію, може прийти в цю благодійну крамницю і за благодійну пожертву придбати ці речі. І підтримати ці виручені кошти ми перетворюємо у послуги для бездомних людей. Їжу, санітарно-гігієнічні послуги, послуги соціального працівника там і так далі. Тут є все. Тут є візочки для дітей, так, є штани, дитячий одяг. У нас є біжутерія, ляльки, вишиванки. Тут в нашу крамницю приходять і малозабезпечені люди, так? У нас раз на місяць є соціальний день, де все можна в крамниці взяти безкоштовно. Важливі верстви населення Львівської області. Це багатодітні матері, люди з інвалідністю там і так далі, вони можуть все взяти безкоштовно. Тут у нас є така маленька кухарня, тут можна книжку собі придбати, а можна просто собі сісти, почитати. Куди потрапляють речі з контейнерів, бачите, контейнер з речами, з цього контейнеру так, речі попадають. Або в осередок підтримки бездомних людей, де безкоштовно роздаються, або соціальна крамниця безкоштовно роздаємо малозабезпеченим людям раз на місяць, або благодійна крамниця. У нас є дві у Львові і в Винниках. І всі кошти з благодійної крамниці переходять на витрати на спільноту, так, де ми були, витрати на осередок підтримки бездомних людей і вуличну роботу, це безкоштовні обіди, і витрати на соціальний гуртожиток. Друже, ти можеш допомогти бездомним людям, ти можеш допомогти спільноті Емаус Осель. Перше, ти можеш віддати свої непотрібні, але ще якісні речі, і вони отримують друге життя. Друге, ти можеш придбати за благочинну допомогу потрібні тобі речі, і на ці кошти будуть нагодовані бездомні люди. Ми живемо під гаслом, що непотрібних речей, як і непотрібних людей, не буває. Адреси контейнерів і крамниць Ємаус Оселя в коментарях до цього відео. Друзі, залишайтеся з нами.